У Львові заміновані дитячі садочки, школи та торгові центри. Таке повідомлення надійшло до поліції сьогодні вранці. Звісткою про замінування вже нікого не здивуєш. Таким чином зловмисники намагаються сіяти паніку і тероризувати населення. Хоч, як правило, ніякої вибухівки на місці не знаходять, правоохоронці все ж мусять перевірити приміщення і прилеглі території. Разом з ними також працюють вибухотехніки, кінологи та працівники інших служб. Про стан справ з останнім повідомленням про замінування розповіла речниця Нацполіції у Львівській області Світлана Добровольська. Правоохоронці вже обстежили близько 50% усіх об'єктів. Жодних вибухонебезпечних предметів не виявлено. Наразі тривають обстеження, прилеглі території. Нагадаю, що за неправдиве повідомлення про замінування в Україні винних осіб притягують до кримінальної відповідальності. Псевдомінерам загрожує позбавлення волі на срок від 2 до 8 років.